И так я показываю свои эксперименты с сухим электролитом. Тут у нас птичка прибылась. Крыло сломано, стриж. Так. Абсолютно сухий електроліт, який я вже показував раніше. От він працює, декілька місяців він простояв. Як бачите, ніяких окислів немає. Я шукаю інші конструкції, елементи з тим, щоб вияснити, щоб тиражувати, не втрачати матеріал сухий електроліт, ну і щоб було компактно. І головне вияснити, які розміри потрібно і як скомпонувати дизайн. І так, от зараз замірюємо напругу двох конструкцій. Тут я подав напругу. От анод, катод. Напруга, як видно, 1,4 вольта. Зараз помірюємо ток. Было импульс 18, 5 миллиампер, и ток падает. Повильно, но падает. Теперь я подключу на напругу такой конструкции. Это минус меньших размеров. Це плюс. І так, напруга у нас 1,4 вольта, почти 1,5. Тепер ток. Був 35 імпульс, 5,4 і падає. Ну, як видно, що розмір не дуже впливає на параметри сухої батареї, електроліту. Можливо, має велике значення пресування, прес. Оце. Тобто тут можна запресувати. Ну, цього потрібно було очікувати. Тепер я подам напругу. Ток виключаю. Поставлю 20 вольт. І подам напругу на ці дві батарейки, подивимося, як вони будуть себе вести. І так подаю от плюс. Плюс-мінус. 12 вольт. І коли я прибираю, 2 вольта і падає, де саме розряд. Тепер подивимося на ток. 35. І як ви бачите, повільно падає напруга, ток падає повільно. Тобто такий елемент можна заряджати через батарейки, наприклад, ті ж сонячні батареї підживлює. Хоч, як бачите, ток триває довго на саморозряді, тут воно триває ток. Так, тепер напруга тримається 1,3 вольт. Ну і тепер я зроблю таким же чином з цією конструкцією.